Напівзруйнований Невицький замок завжди приваблює туристів. Попри воєнний час і дощову погоду, кілька відвідувачів зустріли. Здебільшого це переселенці, користуючись можливістю знайомитися з історичною та архітектурною спадщиною. Все сподобалося, все почерпнули, як то кажуть, з висоти і знизу. Да. Тільки погано, що ну, це вже розсипає, руйнується. Да. Жалко. Час іде, а так приємно. Там подлатали, там зробили хоч якось в якісь часи, не знаю, видно вже років, мабуть, 3-4. Цікаво, так, цікаво, навіть хоч і руйнується, але цікаво було подивитися в старину. Дуже давно тут був, десь 85-86 рік. Можете порівняти? Дерев менше. Я сам з Харкова. А так, є відбудували щось, дивлюсь. Ну, добре, що зберегли. Зберегти замок для прийдешніх поколінь – таке завдання стоїть перед керівництвом Ужгородського району. Крім того, це туристична родзинка Закарпаття, частина багатьох туристичних маршрутів, просто гарна локація для самостійного відпочинку. Новицький замок є не лише родзинкою Ужгородського району, а і символом його. Новицький замок розташований на гербі Ужгородського району. Замок бере початок своєї історії у 12 столітті. Ми знаємо, що його неодноразово руйнували, він переживав скрутні часи, постійно відновлювався. Останнє відновлення замку було пов'язане з падінням найбільшої вежі Донжон. Роботи вдалося провести завдяки гранту в рамках проєкту «Розвиток інфраструктури у сфері туризму і рекреації Закарпаття» шляхом реставрації пам'ятки архітектури національного значення. До реставрації долучилися коштами і райрада. Проєкт реконструкції та реставрації Невицького замку виграв конкурс і на основі коштів, які спрямовувалися з Європейського Союзу через Міністерство регіонального розвитку, також за рахунок коштів співфінансування з Ужгородського району, його частково було відновлено. Дві вежі, однією з яких є донжон, вежа якого пала декілька років тому. До вивчення та дослідження загальноєвропейської історії Невицького замку долучилася міжнародна волонтерська археологічна експедиція на чолі з істориком та археологом Олександром Дзембасом. Наразі питання продовження відновлення замку через війну переноситься до кращих часів.